Черкаський парк розправить вітрила. У Черкаському сосновому борі реконструюють оглядовий майданчик. Реалізація проекту стартувала кілька тижнів тому. Нині вже взялися за більш масштабні роботи. Загалом на паркові обнови спрямували майже 1 200 000 гривень. Їх надали субвенцію з обласного бюджету. Комунальники планують облаштувати майданчик величезними вітрилами з матеріалу, що не ржавіє, також вкласти нове яскраве покриття. Зараз зводять 4 нові навіси. Прикрасять їх візерунки-вишиванки. Дуже хотілося б встигнути до Дня Незалежності і зробити місту такий подарунок, грубо кажучи, у вигляді нового оглядового майданчика. Проєкт дуже цікавий, буде зроблена повністю нова огорожа, а територія майданчику буде викладена тротуарною плиткою, називається плитка «Золотий мандарин». Вона нестандартного розміру, досить великого і виглядає просто чудово. Ідея такова, оскільки Дніпр – градообразуючий фактор і вид відкривається з оглядового майданчика на Дніпр, ми вирішили зробити паруса, навіси в виді парусів. А на цих парусах будуть українські з металу зроблені орнаменти, українська вишиванка.